І, звісно ж, ми сьогодні будемо говорити про Гордона з Данилом Борисовичем і з Ромою. Ні. Будемо. Будемо, ну, будемо. На жаль, тому мій дідусь що... казав, хіба хочеш, мусиш. Я не мушу їсти гівно і не буду це робити. Не їжте. Дякую. Навіть не нюхайте. Дякую. Подивіться отак здалеку. Здалеку є, тут у мене є низка питань. Ну, ми давно знали. І ми скажемо глядачам, що... Що в нас є Гордон? Що він у нас є, і в журналістському середовищі десятками років це обговорюється. З часів мого приходу, боюся, ще на 1+1. Ця тема, ви розумієте, яка. І спалив Мамедова він. Він просто його спалив. Тому що якщо відхрестилося СБУ, так? То це означає... Що ми маємо, Діма, я до тебе, Дмитро Ілліч, перепрошую. На що це? Я офіційно звертаюся. Він же офіційно вчора в кроватці, ввечері, от це от. У мене є низка питань, можна? Запитаю. Дякую. Питання номер один. Якою самою поштою ви, Дмитро Ілліч Гордон, відправили до Гааги флешки? Яка адреса? Гаага, Міжнародний кримінальний суд? Від Діми Гордона? З привітом. Чи є квитанції про направлення до Гааги цих флешок? Чи зазначено під час відправлення повідомлення про вручення вашого листа? Які технічні характеристики цих флешок? Якими можливостями, якщо не новою поштою, або Укрпоштою, або DHL, ви користувалися? Можливостями Служби безпеки України? Можливостями Генеральної прокуратури? Можливостями Служби зовнішньої розвідки? Можливостями МОСАД, можливостями БНАЙБРІД, іншими можливостями. ФСБ. Тут ключове. Не, ти, зараз ти приписав тих, хто не... Або Федеральної служби безпеки Російської Федерації, або Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Який процедурний статус цих флешок? Іншими словами, яку юридичну силу вони мають? Шановний Дмитро Ілліч Гордон, даю вам 24 години на те, щоб письмово або усно відповісти на ці питання. Якщо цього не станеться, я публічно скажу, хто ви такий. Тим часом поздравляю вас, господин Саврамши. Дякую. Як казали у нас в Чернівцях, що для того, щоб зачати розумну дитину, треба їсти мацу в цей момент. Діма, купи маци, хоча вже... Я хочу поставити, дивлячись віртуальному Дмитру Іллічу Гордону, прямо в очі, питання. Шановний Дмитро Ілліч, вважали би ви за потрібне взяти інтерв'ю у бригаденфюрера СС Отто Раша, командира Айнзацгрупи С, він командував зондеркомандою 4Б, якщо я не помиляюсь, в Бабиному Яру, під керівництвом Отто Раша, бригаденфюрера СС, було розстріляно, за офіційними даними, 33 771 ваш соплемінник. Повторюю питання, чи вважали би ви за потрібне взяти інтерв'ю у Отто Раша і розпитати його про його мотиви, чому він вбивав євреїв, але не тільки їх, в Бабиному Яру. Дякую за розуміння.